благаю вас, перерахуйте витрати, які можуть бути некритичними. Так, тернополяни вдруге пікетують міську раду. Сюди прийшли дружини, батьки та родичі військовослужбовців, волонтери, колишні бійці та жителі міста. Вимагають, аби з бюджету громади виділяли більше грошей на забезпечення армії, а саме до 15%. Серед пікетувальників – колишній військовослужбовець Сергій Павленко. Точно знаю, що у нас завжди буде потреба в дронах, в автомобілях, в антидронових засобах, в засобах нічного бачення. Відповідно, коли ми почали, скажімо так, розбиратися в даній ситуації, що у нас робиться з допомогою від міста, склалося враження, що у нас більше йде будівництво, ніж війна, тому що там запчастини, цвяхи, якісь такі лопати і таке інше, тобто от саме от таких дороговартісних предметів, які я вище назвав, ось вони чомусь падають на плечі волонтерів. Прийшов під міську раду й поранений боєць Сергій Барна. Зараз чоловік проходить реабілітацію. Не тільки в Тернополі, але по цілій Україні максимально треба допомагати Збройним силам. Організаторка акції Ольга Тимошенко розповіла, що перед пікетом ініціативна група, до якої входять волонтери, учасники бойових дій та рідні військовослужбовців, зустрілися з представниками міської влади. За її словами, міського голови Сергія Надала не було. Вона розповіла, про що вдалося домовитися. Нам зразу анонсували, що міського голови не буде, що в нього є важливіші, напевне, справи. Які справи нам не оголосили, були представники від міської ради, був в розмові конструктив. Не всі наші вимоги задовольнилися. Одна з них не погоджена – це збільшення кількості витрат. От цих 15 мільйонів, які виділили, насправді це критично мало. Середньостатистичний благодійний фонд, громадська організація, вона більше збирає, ніж виділяє наша міська рада. Нам пообіцяли, що приймуть до уваги нашу пропозицію, ми передамо в міську раду запити, які ми отримаємо від військовослужбовців тернопільських підрозділів. Ці запити ми маємо самі зібрати, систематизувати, поділити по підрозділах і передати в міську раду. Керівники з міської ради мають зв'язуватися з комбригами наших тернопільських бригад і пропонувати їм закупити ті засоби, які по запитах будуть поступати від їхніх військовослужбовців. Якщо комбриги не будуть готові написати запити і акти прийому-передачі, то тоді ми будемо це все оголошувати на загал, щоб було відомо реальний стан забезпечення військових частин і бажання керівників бригад задовільняти потреби своїх військовослужбовців. На жаль, є негативний досвід багатьох військовослужбовців і їхніх родин, що офіційні документи не хочуть підписуватися, немає бажання брати на себе відповідальність, ставати матеріально відповідальними за ті речі, які ти просиш в міста. Тому вони взяли собі за варіант співпрацювати з волонтерами. Так як волонтерів сили вичерпуються, ми намагаємося всіма силами зараз збільшити кількість запитів в міську раду. Не вийшов міський голова і до пікетувальників. Замість нього були секретар міської ради Ігор Гірчак і речниця Мар'яна Зварич. Загальному на 2023 рік по програмі обороноздатності військових програми обороноздатності та підтримки військових формувань Тернопільського гарнізону в нашій громаді, а також по інших програмах, якими передбачена допомога військовим, родинам військовим, дітям військовим, загалом передбачено в міському бюджеті понад 150 мільйонів гривень. За останні сесії, зокрема, було додатково виділено 15,7 мільйона гривень. Це на програму обороноздатності. Також було виділено понад 7,7 мільйона на придбання житла військовим. В нас постійно приходять запити від військових. Військових частин, всі запити офіційні військових частин, все закуплено, те, що їх було по списку передбачено. Також, якщо звертається військова частина, що їм потрібно грошима, тобто перерахувати просто кошти на їхній рахунок, і вони будуть купувати самостійне обладнання, ми перераховуємо кошти дуже швидко, впродовж 1-2 днів на їхні рахунки. І на сьогоднішній день саме так працюється, тобто двома варіантами. Перше, це або напряму кошти
або придбання обладнання. Ми офіційно це оголошуємо на сайті Прозоро. Є всі закупівлі, і ми далі чекаємо. На сьогоднішній день задоволено 100% запитів. Ще є кілька запитів, які процедури оголошено придбання. Ми чекаємо, коли буде укладений договір, буде техніка, ми далі будемо передавати. На завершення учасники акції поклали плакати під стіни міської ради та заспівали гімн України. Богдана Савицька, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.